намагався підпалити будівлю ТЦК. Таку вказівку від РФ отримав 17-річний житель Одещини. СБУ та Національна поліція затримали зловмисника у Вінниці. Хлопцеві загрожує позбавлення волі на 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну, а що ти це зробив? Скільки ти за це взяв грошей? Нічого, що не скидав. От ці 2000, то що, скинути, то витримкають. А на що ти це зробив? Сказав, денег скинути. А, за гроші, так? На старому телефоні що, свій якісь старі фотки, може, ті, що ти в Одесі фоткує, просто що ти удаляв. А ще перед цим ти робив фотки ТЦК. Коли ти робив фотки ТЦК? Це що скидав? Знаєш, що не один ти такий, багато є других людей. Інколи якісь задачі можуть ставити. Торгівлі людьми – це форма сучасного рабства та порушення прав людини. Найчастіше жертвами стають незахищені верстви населення. Однак, насправді, потрапити у таку пастку може будь-хто, незалежно від рівня освіти чи соціального статусу. Перевезення людини, вербування людини, викрадення людини з метою експлуатації – боргова кабала. З початком повномасштабного вторгнення стала популярною схема, яку використовують військовозобов'язані з метою ухилення від мобілізації. Укладають фіктивні шлюби, шукають людей з інвалідністю, аби стати так званим опікуном. Зараз дуже багато є таких випадків, коли люди з пошуком роботи там десь прочитали оголошення і за 5 хвилин там стати мільйонером. Да? Десь там попадаються на такі ловушечки. Да? Там є там певна група там громадян, які там просто їх це використовують. От завжди люди хотіли легкої наживи. І от саме головне проблема в тому, да, що от люди за цим біжать. І потім попадають у такі тенети оцих наших злодіїв. Формами торгівлі людьми також є сексуальна експлуатація, втягнення у злочинну діяльність, примусова вагітність. Наразі правоохоронці Житомирщини розглядають одне кримінальне провадження, кваліфіковане як торгівля людьми. Олександр Гуменюк каже, за останні роки кількість таких злочинів зменшилася. Ймовірно, через те, що люди більше перевіряють інформацію та менше вірять незнайомцям. Не останню роль у цьому зіграла спільна інформаційна робота різних установ. Що стосується громадських організацій, розпочує серед населення інформацію, використовуючи в тому числі інтернет, організовують різні, там, різні заходи, зустрічі. Взаємодія в нас із управлінням соціального захисту Житомирської військової обласної адміністрації, також у на своїх місцях. Торгівля людьми – це кримінальний злочин, який карається згідно зі статтею 149 Кримінального кодексу України. Стаття 149 Кримінального кодексу України має три частини. В першій частині, да? Там від 3 до 5 років позбавлення волі. А частина третя – це вже до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Все залежить просто від суб'єкту кримінального правопорушення, від наслідків, які настали внаслідок вчинення правопорушення, і способу вчинення кримінального правопорушення. Якщо ви чи ваші близькі стали жертвами торгівлі людьми, звертайтесь по допомогу за номером 1547 або на гарячу лінію поліції за номером 102. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1. Нещодавно у Хорошеві запрацював офіс політичної партії «Слуга народу». Народні депутати України Арсеній Пушкаренко та Артем Кунаєв вже провели там прийом громадян, під час якого люди могли звернутися зі своїми проблемами. Звичайно, що широкий спектр питань. Найболючіші, найскладніші – це родини наших зниклих безвісти, військовополонених і питання, які пов'язані з цим. Також питання, ми бачимо все гостріше сьогодні на місцях інфраструктури, стану доріг. Тому що цього року максимально всі кошти йдуть на фінансування Збройних сил України, Сил безпеки та оборони. Саме з питанням, яке стосується місцевої інфраструктури, до парламентарів звернувся виконуючий обов'язки старости з Колобівського округу Микола Лисюк, який розповів про поганий стан дороги між Пулинами та Йосипівкою. Розбита вщент. Ями автомобілем проїхати практично неможливо. По дорозі вже їдуть по обочинах, обочини теж розбиваються. Десь 4 роки назад там розбився був мотоцикліст, який потім в лікарні помер. Ну, зробили висновки, поставили знаки, обережно вибоїни і полатали там трошки. І все. Депутати вирішили звернутися до прем'єр-міністра України з проханням провести невідкладні ремонтні роботи на окремих ділянках. Адже насамперед це стосується безпеки населення. Серед тих, хто прийшов на прийом громадян, були також внутрішньо переміщені особи. Зокрема, Федір Черненко, переселенець з Бахмута, який зараз проживає у Хорошеві. Був дім
одноповерховий котедж. Розбитий весь, немає нічого. Одні руїни лежать. Знаєте, гроші треба, взяти якесь житло. Тут в Хорошеві десь квартиру купимо, або, можливо, будинок. Зараз десь продаються будинки, але гроші треба. Це питання. Народні обранці також взяли під свій контроль. Тема пошкодженого житла, говорять депутати, наразі стоїть дуже гостро. Тож держава намагається зробити усе можливе, щоб допомогти українцям, котрі втратили власну домівку через війну. Сьогодні є проблема щодо того, що комісія не може виїхати до тимчасово окупованого міста Бахмут і встановити факт того, що це житло зруйноване. Але для нас очевидно, що це так і є. І саме тому Верховна Рада вже в першому читанні прийняла закон, який дозволяє отримувати компенсацію за втрачене житло навіть без цього акту обстеження. Такі прийоми громадян та відкриті офіси партії в громадах, зазначають нардепи, дозволяють краще розуміти ситуацію на місцях. Однак до вирішення проблем, з якими звертається населення, важливо насамперед залучати місцеву владу. У нас зараз налагоджена гарна взаємодія з депутатами різних рівнів, з депутатами Верховної Ради. І я думаю, що відкриття цього офісу ще покращить цю взаємодію і буде допомагати людям як і вирішенні соціальних проблем, так і, надію, що покращить вирішення різних соціальних проблем селища. За словами народних депутатів, зі свого боку намагатимуться зробити все необхідне, щоб допомогти у вирішенні проблем, з якими до них звернулися люди. Звичайно, кожне питання ми беремо в роботу, воно буде опрацьовано. Ми, як народні депутати, в рамках парламентського контролю звернемося до відповідних чиновників і національного рівня, і регіонального рівня, для того, щоб пришвидшити вирішення цих питань, будемо тримати на особистому контролі. Проводити прийоми громадян планують і надалі в різних куточках нашої області. У Житомирі за підтримки обласної військової адміністрації відкрили центр ментального здоров'я, що знаходиться за адресою вулиця Михайлівська, 15. Нам дуже потрібен був в рамках програми «Тияк», ініційованої дружиною президента Оленою Зеленською, зробити майданчик, де ми зможемо спілкуватися і зможемо приймати стратегічні і управлінські рішення щодо виконання завдань цієї програми. Ми будемо мати майданчик, де ми зможемо вирішувати питання внутрішньопереміщених осіб, ветеранів, сімей ветеранів, дітей, будь-кого ця програма стосується, а вона, повірте, сьогодні стосується кожного з нас. Координаційний центр підтримки цивільного населення при Житомирській ОВА покликаний допомогти ВПО особам у складних життєвих обставинах, родинам військовослужбовців та усім, хто цього потребує. Наталія Віталівна, перша заступниця голови начальника Житомирської облдержадміністрації, провела знайомство всіх консультантів, які вже долучені до 6 громад Житомирської області, до впровадження на точках програми всеукраїнського ментального здоров'я. Познайомити всіх заступників, всіх профільних очільників департаментів разом з головами ОТГ, де будуть впроваджуватися ці програми, щоб долучали також сусідні ОТГ, про це говорили. Опісля відкриття центру для консультантів всеукраїнської програми ментального здоров'я «Тияк» провели спеціальний тренінг. Для них я буду проводити навчання, які вони будуть проводити тренінги на своїх точках, як комунікувати з ветеранами, що таке стресостійкість, як його долати, як всім цим перешкодам, які трапляються в житті кожного з людей цивільного населення, з якими викликами вони стикаються, як з цим боротися, як допомагати собі в першу чергу. Також будемо презентувати аптечку самодопомоги. Наразі консультанти, які впроваджують програму, працюють у 6 ОТГ Житомирщини. Це Романівська, Баранівська, Брусилів, Бердичів, це Коростень, Овруч. Зі слів представників влади, продовжуватимуть робити усе можливе, щоб і надалі дбати про ментальне здоров'я населення та впроваджувати всеукраїнську програму «Тияк» у різних громадах нашої області. Вікторія Котунович, Ігор Литвак, телеканал СК1. Фекально-оральним шляхом передаються вірусні гепатити А і Е. Парентеральним, тобто через кров і інші рідини нашого організму, вірусні гепатити Б і С. Вірусний гепатит А передається внаслідок уживання забруднених їжі або води. Ризик інфікування вірусним гепатитом А пов'язаний з відсутністю безпечної води і поганими санітарією та гігієною. Брудні руки і так далі. Вірусний гепатит А гине через 5 хвилин кип'ятіння води. За кімнатної температури в сухому середовищі він зберігається протягом тижня. У воді від 3 до 10 місяців. У випорожненнях людини до 30 діб. Майже всі інфіковані повністю одужують від вірусного гепатиту А, однак зрідка бувають випадки, коли інфіковані помирають від блискавичної форми перебігу вірусного гепатиту А. Після перенесеного захворювання
на вірусний гепатит А формується довічний імунітет. Шлях інфікування – це основне знання, яке ми повинні володіти кожен із нас. Перше – це вживання забрудненої води або їжі, що можуть містити фекалії інфікованих людей. Недотримання особистої гігієни. У сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для всіх членів сім'ї, а профілактика полягає у дотриманні правил особистої гігієни. Тобто миття рук перед вживанням їжі, після кожного відвідування туалету, вживання питної води гарантованої якості, тобто бутильованої або кип'яченої, ретельне миття овочів, фруктів, зелені та ягід перед вживанням. Рекомендована вакцинація проти вірусного гепатиту А. На сьогодні існує два типи вакцин, які бажаючи можуть їх придбати в аптечній мережі. Вірусний гепатит Е також відноситься до вірусного гепатиту з фекально-оральним шляхом передачі. Причина – це обмежений доступ до базових послуг водопостачання, санітарії, гігієни та охорони здоров'я. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щороку стається приблизно 20 мільйонів випадків інфікування гепатитом Е. Для профілактики гепатиту Е розроблено вакцину, яка зареєстрована на сьогодні лише в Китаї, але поки що недоступна в інших країнах. Шляхи інфікування гепатитом Е – це через заражену питну воду, внаслідок вживання м'яса заражених тварин або м'ясопродуктів, що не пройшли достатню термічну обробку, і через переливання заражених продуктів крові від вагітної матері до дитини. Профілактика полягає в дотриманні правил гігієни, миття рук під проточною водою після візиту до людини, хворої на гепатит Е, відвідування туалету, користування громадським транспортом і вживання питної води гарантованої якості, бутильованої чи кип'яченої. Вживання страв з м'яса, особливо свинини, що пройшли ретельну термічну обробку. Найбільш небезпечними серед гепатитів є гепатити Б та С. Наразі 96% усіх смертей внаслідок захворюваності на гепатит пов'язаний саме з ними. Вірусний гепатит Б передається в результаті контакту з кров'ю або іншими рідинами інфікованої людини. 257 мільйонів людей хронічно інфіковано вірусом гепатиту Б. Майже 686 тисяч людей щороку помирають від інфекції гепатиту Б. Зокрема, цирозу та раку печінки, що розвиваються внаслідок хронічної інфекції гепатиту Б. Шляхи інфікування – це горизонтальний, тобто через контакт з інфікованою кров'ю та іншими рідинами організму. Вертикальний – від інфікованої матері до дитини під час пологів. Статевий – і унаслідок спільного використання голок, лез для гоління, зубних щіток, інструментів для манікюру тощо, хірургічні втручання, стоматологічні маніпуляції, татуювання, пірсинг, шрамування та інші процедури, що пов'язані з пошкодженням шкіри та можливою кровотечею. Профілактика. В першу чергу це вакцинація всіх дітей грудного віку, якомога раніше після народження, бажано протягом 24 годин. Оптимальною є тридозова схема вакцинації, яка забезпечує захисні рівні антитіл більше як у 95% дітей грудного віку. Також запровадження безпеки донорської крові, практика безпечних ін'єкцій, використання одноразового інструментарію, безпечний секс, зокрема мінімум статевих партнерів, застосування бар'єрних методів захисту. Вірусний гепатит С також відноситься до парентеріальних гепатитів, інфікування відбувається внаслідок контакту з людиною з інфікованою кров'ю. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 71 мільйон людей у світі страждає на хронічну інфекцію вірусу гепатиту С, що призводить до розвитку цирозу або раку печінки. Майже 400 тисяч людей щороку помирає від цієї хвороби, переважно від цирозу та гепатоцелюлярної карцинови. За допомогою сучасних препаратів прямої противірусної дії можна вилікувати більше як 95% людей з інфекцією гепатиту С. Від 15 до 45% інфікованих осіб спонтанно позбавляються вірусу протягом 6 місяців після інфікування, без будь-якого лікування. Урешті розвивається хронічна інфекція, і у осіб із хронічною інфекцією існує ризик розвитку цирозу печінки протягом 20 років і становить приблизно 15-30% від захворівших. Антитіла, що виявляються в організмі інфікованої людини, не захищають від повторного інфікування вірусом гепатиту С. Шляхи інфікування – це парентеральний шлях розповсюджується через кров під час спільного ін'єкційного вживання наркотиків, унаслідок повторного застосування або недостатньої стерилізації обладнання
у молодіжних закладах, особливо багаторазове використання, під час переливання неперевіреної крові та її компонентів. Профілактика полягає в наступному. Вакцини проти вірусного гепатиту С не існує, тому профілактика полягає в зниженні ризику інфікування в медичних закладах і серед уразливих груп населення. До засобів профілактики належать застосування бар'єрних контрацептивів, користування разовими шприцами, голками, крапельними системами, гінекологічними дзеркалами тощо, та індивідуальне використання зубних щіток, лез для гоління, контактних лінз, які використовуються сугубо індивідуально. Та індивідуальний захист – це рукавички, окуляри, фартухи тощо. Це стосується більше медичного персоналу. Користування стерильним інструментарієм багаторазового призначення, манікюрний, стоматологічний, хірургічний, лабораторний інструмент для пірсингу, татуажу тощо.